Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 січня. Сьогодні у випуску. На 16-й поверх пішки. Жителі будинку по вулиці Інтернаціоналістів пропонують владі спільно оновити ліфт. Перевести лікарні Ковпаківського району Сум на альтернативне опалення планують в обласній адміністрації. Різдвяна казка дарує добро. Освітяни Сумщини провели благодійний бал. На 16-й поверх пішки. По кілька разів на день сходи долають мешканці 41-го будинку по вулиці Інтернаціоналістів. Граничний термін використання ліфта вийшов, а проведена експертиза забороняє його подальшу експлуатацію, тож підйомник вимкнули. Подробиці у сюжеті. Заморююсь, ну, где-то 10 минут. А на якому ти поверсі живеш? На 15-му, на останньому. Через непрацюючий ліфт доводиться відмовлятись від прогулянок, зізнається Кирило. Вже й забув, коли ходив із санчатами на гірку. З санчатами я не хожу. А чому? Тому що тягти треба. У 41-му будинку по вулиці Інтернаціоналістів два ліфти. Вантажний зламався 2 роки тому. Пасажирський на початку січня вимкнула обслуговуюча організація, бо сплив 25-річний термін експлуатації. Відтоді жителі 16-поверхівки ходять пішки. Фізично це важко зробити. Ти захекуєшся, поки дойдеш, потім починається кашель. Люди похилого віку, які живуть на верхніх поверхах, просто не виходять з дому. Продукти їм приносять сусіди. Для мешканців будинку, які мають проблеми із здоров'ям, дорога до квартири – випробування. Мені дуже проблематично в тому, що в мене астма, і до 5-го етажа дохожу, і хвилин 15 приходиться стояти. Поки кашель успокоїться, балончик, пшикнулись, подождали, муж потерпів і пішли далі. Це дуже тяжело, правда. Є пожилі люди, є люди, які там перенесли операцію. Да ви поймите, навіть ситуація, дзвониш в скорую, називаєш адрес, вони вже знають ці висотки. Вони тут же задаються вопрос, ліфт працює? Коли термін експлуатації ліфта сплив, мешканці замовили експертизу підйомника. Висновок Сумського експертно-технічного центру Держпраці невтішний. Експлуатація ліфта заборонена. Просимо включити нас хоча б в програму 70 на 30. У нас ОСББ, ми акумулюємо гроші на своєму рахунку. Треба буде, ну що ж, будемо піднімати ще квартплату, да, от, на утримання будинку. Мешканці будинку звертались до міської ради з проханням внести капітальний ремонт підйомника до титульних списків на 2018 рік. Отримали відмову. Наразі ліфти 25 років відслужили, їх відключили. Що робить мешканцям, не зрозуміло. З 2017 року ми звертаємося в департамент інфраструктури і до мера. Ну, не отримуємо поки що ніяких коментарів з цього поводу. Ми боїмося, що ми зостанемося в цьому домі з маленькими дітьми, які ходять на 16-й поверх пішки. І хотіли, щоб нас почули просто. У міській раді запевняють, про проблему мешканців 16-поверхівки не забули. В п'ятницю надійшли до мене звернення і від обслуговуючої організації, і до голови ОСББ, і будинкового комітету щодо даного ліфта. Тому їхні звернення направлені в департамент інфраструктури. Це 16-поверховий будинок, я думаю, що ми його будемо ремонтувати. Тому і було сказано департаменту в першу чергу включити в титульний список будинки, які вище 9-го етажа. Це 10, 12, 14, 16-поверхові будинки. Титульні списки проведення капітальних ремонтів у 2019 році нині формується. Тетяна Мастіпан, Володимир Спасьонов, Андрій Чешенко, АТВ. В якому стані котельні, що забезпечують теплопостачанням жителів Сумщини? Та чи можливо перевести лікарні у Ковпаківському районі Сум на альтернативні джерела опалення? Про ситуацію із теплопостачанням, процес монетизації субсидій та нові державні будівельні норми говорили на апаратній нараді при голові облдержадміністрації. 526 котелень, що обслуговують населення області, на сьогодні справні і надають послуги за всіма вимогами, повідомляють у департаменті ЖКГ. По всій області запаси твердого палива
хватає для проходження опалювального сезону. Лімітів газу для котельних достатньо. На теперішній час вони забезпечені, договори з усіма підписані. Тому поки що ситуація під контролем і тримається. У нас департамент тримається на контролі. Добре. А яка ситуація по котельні північного промислового вузла? Ліміти є. Є питання по заборгованості як і заробітної плати, так і заборгованості за спожитий газ. На сьогодні борг підприємства перед НАК «Нафтогаз» складає 115 мільйонів гривень. У департаменті розглядають можливість використання альтернативних джерел опалення у медичних закладах Ковпаківського району Сум. За приклад, беруть обласну дитячу лікарню, яка восени завдяки власній котельні вчасно ввійшла в опалювальний сезон. Поки що вони це питання тільки розглядають. Це буде і залежати від управління майном. Якщо міська рада не піде на це, на те, щоб дозволити, скажімо, обласним комунальним закладам користуватися мережами, можливо, треба поставити питання про прокладання власних мереж і від власних котельних. Розумію, що це буде дорожче, але потім хай вони з цими мережами самі своїми розбираються. Тому, будь ласка, Сергій Сергійович, вам також доручаю, і соціальним службам, і Сергій Павлович, вам разом з обласною радою розібратися в цьому питанні. І щоб до початку наступного опалювального сезону це питання було тим чи іншим чином вирішено, щоб було стабільне теплопостачання. З початку року субсидії будуть монетизувати. При цьому правила призначення допомоги та розрахунки її розміру не змінюють. На кожного одержувача субсидії після опрацювання заяви автоматично буде відкриватися за нашим поданням персонально-обліковий запис в Ощадбанку, на якому буде відображена житлова субсидія у грошовій формі. Банк розраховується за одержувача субсидії з надавачами комунальних послуг. Кошти з цього рахунку першочергово будуть спрямовуватись на оплату послуг за спожитий газ, тепло, електроенергію і воду. Після закінчення опалювального сезону сума невикористаних коштів буде перерахована на рахунки споживачів. З початку року за призначенням субсидії за новим зразком вже звернулось більше тисячі домогосподарств. З 1 січня цього року участь у монетизації субсидії братимуть лише ті сім'ї, які звернулися за нею вперше. З травня цього року буде розпочати другий етап монетизації пільг та субсидій. На призначення житлових субсидій у грошовій формі матимуть право ті, хто отримує її у неопалювальний сезон або має відповідні пільги. Останній етап з жовтня цього року на призначення пільг та житлових субсидій в опалювальний період, це вже коли вже всі автоматично будуть йти по новому порядку. Загалом отримувачами субсидій нині є 180 тисяч господарств області. Найбільша кількість звернень надходить від сумчан. Останнім часом більшість питань стосуються нових розрахунків суми газу, де вказано суму за стандартне приєднання. Є постанова, яка забороняє цю дію суми газу, але суми газу деякі обласні структури облгазів по всій країні оспорили в судовому рішенні, в судовому порядку оспорили це рішення НКРЕ. І зараз воно знаходиться в судових станціях. Вони продовжують. Із 1 квітня в Україні запроваджують нові державні будівельні норми – інклюзивність будівель і споруд. Основна увага буде приділена облаштуванню пандусів, санвузлів, встановленню ліфтів, прокладанню тактильної плитки та встановленню табличок із написами шрифтом Брайля. До цього таких вимог не було, і ми з вами є свідками, ну, наприклад, і в місті Суми, да, коли відбувається певний благоустрій, до цих питань якось відносились не дуже ретельно, тому що в ДБН не було чітко прописано категоричні вимоги. Можу привести приклад, на Холодногорській, коли будували пандус, на Холодногорській 31, то проєктанти тричі перероблювали креслення, а будівельники тричі перероблювали кріплення поручнів до стійок. З 8 по 31 січня триває реєстрація на пробне ЗНО. Школярам можна пройти тестування із двох предметів. Це українська мова, в один день буде складатися 16 числа, і 23-го, 03-го будуть складатися решта предметів, тобто тільки два пробних
буде ЗНО. Вартість одного прогнозу ЗНО коштує 132 гривни. На Сумщині відбувся гастрофест «Слобожанські смаки». Фестиваль проходив тиждень. Протягом цього часу у 7 ресторанах і кафе міста можна було спробувати унікальні слобожанські страви. Люди зацікавилися цим форматом, є дуже багато позитивних відгуків, жодного негативного не було. І таким чином ми чітко розуміємо, що шлях обрали правильний. Якщо ресторанні мережі вбачають цьому позитивний розвиток, плюс динамічна монетизація присутня, то таким чином ми можемо зайняти чинне місце в гастрономічній карті України. За результатами фестивалю оберуть переможця народного голосування. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Брак коштів у бюджеті, тролейбусні торги та кадрові зміни. Про головні питання апаратної наради при міському голові – наш наступний матеріал. Апаратна нарада починається із привітань. Сумські школярі нагадують посадовцям про свято. Сію, вію, засіваю, щастя і радості бажаю. Сійся, родися, жито, пшениця, усяка пашниця. На щастя, на долю, на новий рік. Далі до питань порядку денного. Перше – про освітлення місць загального користування у 16-му будинку по вулиці Івана Сірка. Знайдено порозуміння з ОСББ, вони дуже активні. Наразі зроблено, отримані технічні умови на електрощитову, зроблений проєкт за власний кошт, вартість робіт сягає 80 тисяч гривень і знайдено порозуміння для того, щоб вони брали участь у програмі 70 на 30. Тобто зараз вони будуть працювати, це дуже гарний приклад для всіх і ОСББ, і для решти мешканців нашого міста, що треба долучатися до співфінансування. Не все можна класти на місцевий бюджет. Загальна вартість робіт – 80 тисяч гривень. 30% необхідної суми власники квартир вже зібрали. Це я до всіх мешканців звертаюся, щоб бути активними, тому що у нас є два напрямки нашої роботи. Це 100% фінансування, і закон про приватизацію нам дозволяє це робити. І перший капітальний ремонт, ми ніколи не відмовимося від того, щоб зробити мешканцям в будинках перше. Перший ремонт – це ремонт комунікацій, покрівлі і ліфту. Все інше робить у нас за поточним ремонтом, за квартплату обслуговуюча організація. Але все капітальне ми беремо на себе. Але можна потрапити і не чекати, потрапити в позачерговий список. Це коли ви збираєте 30% і 70% вам надає місцева влада. КП «Електроавтотранс» планує закупити 5 тролейбусів. На один транспортний засіб мали витратити 5 мільйонів 620 тисяч гривень. Але тепер, запевняє керівник підприємства, цього не вистачить. Технічне завдання готове, але на початку січня ми отримали комерційні пропозиції від основних постачальників. Там ціна дещо не відповідає тим, що ми запропонували в програмі розвитку. Тому ми будемо подавати на сесію на збільшення видатків. Що всі пропозиції йдуть? Ці пропозиції вищі, ніж 5 мільйонів 700 тисяч. Крім того, у 2019 році можуть виникнути проблеми з компенсацією різниці у вартості проїзду комунальним транспортом, говорить міський голова. Через зміну юридичних адрес обласних комунальних установ міський бюджет недоотримує від 74 до 80 мільйонів гривень. Щоб ви розуміли, що у нас сьогодні ми з вами сплачуємо бюджет області 15%, це 180, ми в минулому році сплатили 189 мільйонів ПДФО в обласний бюджет. Мені цікаво, ці кошти пішли на місто, хоч частина якась. Брак коштів через масовий переїзд обласних установ міський бюджет відчує вже наприкінці січня, звітують у департаменті фінансів. Правники додають. Там була інформація про те, що повернули 16 мільйонів гривень з фонд тимчасової непрацездатності в зв'язку з тим, що було змінено адреси, і така сума була повернена до державного бюджету. Тобто ті працівники, які працюють в цих установах, вони не отримали належні кошти, і коли це відбудеться, невідомо. У зв'язку з тим, що таке недолуге рішення було прийнято, ми 16 мільйонів втрачає обласний бюджет вже з державного. Ну, це можна таке передбачити? Це розумно, хтось от щось думає. Ну, треба ж думати, як це робити. Кадрові зміни. У відділу з питань взаємодії з правоохоронними органами новий керівник. Призначений Кононенко Станіслав Володимирович. Прошу любити жалувати.
Станіслава Володимировича ви знаєте, він працював заступником, зараз він буде очільником. Станіславу Кононенку 31 рік. Він має освіту менеджера, працював в Зарічній районній адміністрації міста Суми. Тетяна Мистіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Різдвяна казка дарує добро. Освітяни Сумщини провели благодійний бал. Для гостей організували хореографічні майстер-класи та аукціон. Зібрані кошти передали на лікування дворічної онкохворої дитини. Станцювати вальс у вечірніх вбраннях зібрались більше сотні освітян Сумщини. Благодійний бал «Різдвяна казка дарує добро» в обласному центрі відбувається вперше. Ми починаємо, скажімо, низку таких благодійних заходів і почали з різдвяного балу. Ми сьогодні будемо збирати кошти на лікування маленької дитини нашої колеги. І подалі будемо продовжувати такі акції, допомагати вчителям, допомагати родинам вчителів. От освітяни, як ніхто, перші показують такий приклад і дітям, і дорослим, як бути благодійними. Дуже приємно дивитися на це, і ми, депутати, завжди будемо підтримувати такі мероприятия і будемо підтримувати освіту. І треба, Вікторії Павловні, щоб це було кожен рік. Протягом вечора кожен міг долучитися до доброї справи. Натомість благодійники отримали майстер-класи із польки та вальсу. Благодійність якраз є тим механізмом, знаєте, згідно якого не лише задовольняється матеріальні потреби чогось, або, як в нашому випадку, там кошти на операцію дитині, да, зібрати, а те, що в серці кожного, хто долучається, запалюється вогник співчуття, і це найголовніше. Ми з дружиною разом прийшли, думаю, що це правильно. У програмі балу – аукціон. Головний лот – картина сумського художника Ігора Василенка «Мої Суми». Після кількох хвилин торгів роботу за 5 тисяч гривень купує нардеп. Я не думаю, щоб я довго торгувався. Ну просто якось, я не знаю, я не розраховував купляти так. Просто я там сказав 5 і ну, якби більш ніхто не торгувався. І я після того, як придбав цю картину, я подарував її директору другої школи, вона тепер буде в другій школі. Різдвяний бал, говорять організатори, лише початок традиції. У подальшому до таких благодійних свят сподіваються долучити ще більше освітян Сумщини. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Святковий стіл, щедра кутя та повна хата гостей. Так святкували Маланку наші предки. Які нині традиції і чи зустрічають старий новий рік сумчани – дивіться далі. Святкувала із своїми друзями, своїми бувшими колегами, приходили до мене. Ну, повечеряли, поспівали, ну, згадали свою роботу, де ми працювали разом. Так що я задоволена от своїм святом. Обов'язково готували кутя, щоб було все таке, от посне блюдо, все красиво. Засівали, дитинка наша ходила засівати до сусідів. Все добре, дуже гарне свято, дуже добре таке. Ми його любимо і кожного року святкуємо. Ну, у всякому випадку, коли ходять засівають, я радий. Вчора дівчатки щедрували, сьогодні хлопчики засівали. Як зустрічаєте щедрування? Ну, як, конфетки, гроші, звичайно, зараз вже діти нас купляють гроші. Ну, як завжди. Як наші батьки, мабуть, так і ми. Ну, наші батьки, може, тоді ще ковбас дав, сал, як було раніше. Дуже радіємо, да. Даруємо їм печиво, конфети, таке мандарини. Засівальщика впускати, саме головне. Чисто символічно, ну, звісно, такого значення не має. Ну, дітворі радість. Ну, свято звичайне, побажати один одному щастя, здоров'я і благополуччя в новому році. І перемоги. Мир через перемогу. А до вас приходила щедрувати? Приходила, от тільки ще з дому, а до мене внучка прийшла, посівала. Дівчата ж не посівають. А вона вусики намалювала собі тут і каже, як парубок. І все зійшло нормально. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Бажаю вам затишку та добра у ваших оселях. Залишайтесь за ТВ.